Взяти каву з собою перед роботою для багатьох українців – це вже звичний ритуал. Втім, переробляти таку тару майже неможливо, адже зверху картон, а зсередини – поліетилен, який не дає вашому напою витекти. І витрати таких стаканів у світі колосальні. Підрахували, що лише один американський офісний працівник використовує 500 таких стаканів на рік. Тож у Києві уже почали заохочувати користуватися менше картонними стаканами. Наприклад, у цьому столичному світі кави напій у свою тару пропонують дешевше. Знижка на кіткапи у нас діє вже доволі давно, десь в районі 2 років. Скидають на напій десь 10%. Приходити можна із будь-якою кружкою, а у чашку придбано у них першу каву і взагалі наливають безкоштовно. В принципі, навіть ціна цього кіпкапу, якщо вона часто буде приходити до нас і брати зі знижкою, вона навіть відіб'є ціну кіпкапу і ще й буде в плюсі. Ну і плюс буде зберігати ліс, як-не-як. Така опція є уже у багатьох закладах. На заклик екологів наливати каву у свої стакани почали навіть у Маккафе. Втім, тут через специфічні санітарні норми працівникам не можна торкатися вашої чашки. Можна вас попросити відкрити кришечку? Ну, будь ласка. А от у Британії вже переходять від заохочень до боротьби. Там використовують майже 2,5 мільярда неперероблюваних стаканів із собою на рік. Тож британський екологічний комітет пропонує запровадити так званий податок на лате, додавати в ціні кожної кави з собою у картонному стаканчику 25 пенні, приблизно 9 гривень 35 копійок. А до 2023 року і взагалі пропонують заборонити використовувати таку тару, якщо не придумають, як її дешево переробляти.